Наблизити високоспеціалізовану кардіологічну допомогу до пацієнта. У Чернівцях працює інфарктна бригада, яка надає допомогу пацієнта при різних кардіологічних патологіях на місці або шпиталізує їх до лікарні. Деталі вже готова розповісти моя колега. Ось уже 10-й день відколи у Чернівецькому обласному клінічному кардіологічному центрі розпочала роботу інфарктна бригада. Команда фахівців надає допомогу пацієнтам на виїзді, а за потребою доправляє їх в кардіоцентр за допомогою реанімобіля. Наша бригада працює з 1 березня, яка вкомплектована повністю для надання невідкладної екстреної медичної допомоги при кардіологічних патологіях. Це аритмії, інсульт, інфаркти. А також різні патології та і різні патології кардіологічні. Бригада складається з 4 осіб: лікаря-кардіолога, фельдшера, медичної сестри та водія. У межах міста вони повинні доїхати до пацієнта за 10-20 хвилин. Реанімобіль бригади укомплектований необхідним обладнанням, щоб надавати допомогу хворим на місці або ж шпиталізувати їх до лікарні. Є в наявності кардіомонітор, є дефібрилятор, є кисень в машині, чемодан з ліками для надання невідкладної допомоги. Все дуже зручно, м'яко, пристосовано для того, щоб хворого зручно можна було вигрузити, завести, зняти з каталог. Звичайно, кардіограф ми завжди беремо з собою на виклики для того, щоб зняти кардіограму на місці, діагностувати інфаркт, гострий коронарний стан. Кількість пацієнтів щодня варіюється, каже фельдшер. До прикладу, в перший день було 6 викликів. Часто дзвонять до нас зі скаргами на болі в серцях. Це ми повинні поїхати і віддиференціювати, скажімо так, зробити попередній діагноз, виставити або цей той інфаркт, або якась інша проблема. Для того з нами працює лікар-кардіолог, вища кваліфікація, які працюють з цим. За словами генеральної директорки закладу Ірини Маковійчук, мета створення бригади полягає в тому, щоб наблизити високоспеціалізовану кардіологічну допомогу до пацієнта. Фахівці покликані допомогти недужим із гострими кардіологічними станами, зокрема, при підозрі на інфаркт міокарда. Це як така додаткова опція для населення, яку ми зробили завдяки тому, що в нас уже давно функціонує відділення екстреної невідкладної допомоги в закладі. Ми розширили його можливості за рахунок того, що прийняли до складу в роботу цього відділення лікарів, додатково кардіологів, реаніматологів, лікарів екстреної медичної допомоги. І завдяки тому, що ми від літа маємо реанімобіль, який нам подарили благодійники, ми його дообладнали для того, щоб, якщо виникає ситуація під час перевезення пацієнта якась невідкладна, щоб можна було надати невідкладну допомогу. З 1 березня відділення працює в тестовому режимі протягом робочого дня. Утім, навіть такий короткий досвід роботи показав, що воно повинно працювати постійно, стверджує пані Ірина. Тож, з 15 березня робота невідкладної інфарктної допомоги здійснюватиметься в цілодобовому режимі. Ще раз звертаюся до мешканців міста Чернівці. Послуга абсолютно безкоштовна. Послуга надається лікарями найвищої категорії, фахівцями нашого закладу, які мають величезний досвід роботи з такими пацієнтами. І одразу такий пацієнт доставляється саме у заклад, де йому будуть надавати відповідну висококваліфіковану кардіологічну допомогу. Тож, якщо ви відчуваєте болі в області серця, відчуття нестачі повітря, появу задуху чи певні перебої в роботі серця, необхідно звернутися на лінію 5103. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.